Пишемо. Сядьте, будь ласка. Я постою. Сама гуманна, я постою. Вони не відсутні, вони учасники іншого слухання, в якому оголошено перерву. Пані суддя, а я можу зробити заяву зараз? Зараз ні. А що зараз взагалі відбувається? Зараз я вам скажу. Судове засідання з розгляду клопотання прокурора Кожухівського. А хто із Кожухівських? Підозрюю мене, що говорить? Я вам роблю зауваження? А я не підозрюваний. В судовому засіданні. Пані суддя, я не підозрюваний. Я постою. Ви ігноруєте всі мої права разом з прокурором. Всі мої права, які важливо порушити, всі порушення з 20 серпня цього року. Я незаконно затриманий. Що ви від мене хочете? Підозрюваний що ви? Да, я слухаю вас. В зв'язку з надходженням клопотання про продовження строку запобіжного заходу. Мені воно невідомо. У вигляді тримання під вартою. Я, як слідчий суддя, який виконує свою роботу, зобов'язана розглянути це клопотання. Тому я відкриваю судове засідання з розгляду цього клопотання. Будь ласка, прокурор. Вручіть клопотання підозрюваному Щоголєву, яке... Я відмовляюся отримувати будь-яке клопотання в відсутність своїх захисників. Мене про це ніхто не повідомляв. І, будь ласка, дотримуйтесь норм процесуального кодексу. Хочу доповісти в судовому засіданні, що сьогодні двічі я в присутності захисників... Порушення всіх норм. Підозрюваному отримати клопотання і матеріали, які його обґрунтовують, однак він... В суді це не робиться. Тому, згідно з статті 184, я не знаю, я не знаю. Повторно вам вручаю клопотання. Хто вам це доручив, скажіть мені. Я нічого не буду отримувати. Отримувати я нічого не буду. Я нічого не буду отримувати без свого захисту. Відійди відсюди. Клоун. Цирк влаштовується. Щоголєв Олександр Юрійович. Так, я слухаю. Клопотання, кожне клопотання. Прокурор зобов'язаний вам вручити. Належним чином. Це не обов'язково здійснити у присутності ваших захисників. Ви в змозі, зараз прийдуть ваші захисники, ви в змозі передати їм це клопотання. Без захисників я відмовляюся приймати участь у цьому судовому засіданні. Все. Ми не проводимо судового засідання. Для того, щоб розглянути, прокурор зобов'язаний вручити вам копію клопотання. Але я прошу прощення, а не проводиться судове засідання, добре діти. Це судове засідання? Захисник. Так, я не захисник. Ви пробачите не останній раз в судовому засіданні. Я перший раз таки чую, адвокат? Що відбувається. Адвокат? А що робить моє посвідчення у вас на столі? Ваше честь, я його вам не давав. Так, цікаво. Ви ж кажете, що це не судове засідання проводиться. Де ви його взяли? Ну, яким чином? Ну, що відбувається, ваша честь? Вам що, хіба не вистачає гідності встати і сказати прокурору, що це порушення всіх можливих норм кримінально-процесуального кодексу, прав людини, що це клопотання ще не було жодного разу вручено підзахисному перед тим, як воно потрапило до суду, що там немає жодної відмітки про це, ваша честь? І зараз ви кажете, що не проводиться судове засідання. А що відбувається тоді в цьому залі зараз? Відбувається вручення клопотання? Ким?
А що ви робите? А що ви при цьому робите? Ви судове засідання проводите чи ні? Є одне єдине запитання. Ви тільки що сказали, що судове засідання не відбувається. Захисник, ви відмовляєтесь отримати клопотання? Я в жодному разі не відмовлявся отримати клопотання, але це я буду робити у кабінеті у прокурора, а не в судовому засіданні. А ви кажете, що це не судове засідання. Що судовий судів має? Кримінально-процесуальним кодексом не визначено, саме прокурор повинен. Тому я прошу вашу честь, якщо ви отримали клопотання сьогодні, воно було автоматично розподілено на вас. Призначайте, будь ласка, дату розгляду і повідомляйте через секретаря судового засідання всіх сторін цього провадження. Не треба примушувати мого підзахисного для того, щоб він там щось отримував або не отримував. При цьому використовувати мантію в судовому засіданні. Припиніть, ви проводите судове засідання зараз, ваша честь? Ні, я не проводжу судове Віддайте мені, будь ласка, моє посвідчення. Прошу пробачення, хто ви що ви тут робите в такому випадку? Віддайте, будь ласка, мені моє посвідчення. Зараз судове засідання не проводиться. Будь ласка, віддайте моє посвідчення. Будь ласка, заберіть. Дякую. Такого ще не і прошу вас не примушувати разом з прокурором особу, яка є вільна за визначенням, отримувати якісь документи, які на дологи прокурор не мав можливості йому вручити. Дійте, пожалуйста. Судове засідання закінчено, чи його не було? Я не зрозумів, що тут відбувалося. Будь ласка, давайте припинимо цю комедію. Скажіть, будь ласка, підозрюваний, ви відмовляєте? Я не підозрюваний, що? Я не підозрюваний. Підозра мені не вручена належним чином. І я про це зазначив на двох примірниках, які є у справі. Будь ласка, ознайомтесь. Ви про свої правила етики побалку подивіться спочатку прокурор. А ці клоуни наробили діло, а тепер не знають, як випутуватися з цього. Ніякої відмови не було. Я підкреслюю. Відмови не було. Здійснити все в процесуальному полі. Дожилися. Суддя вручає. Что, Павел Александрович, запутались? Мы действуем в соответствии с законом. Я с радостью выступлю на дисциплинации, все питание. А у вас Вища Рада юстиции, какая она просит? Вища Рада юстиции. У нас судьи же включают клопотание. Так что я не понял, мы что-то делаем сегодня? Я не знаю, что мы делаем. Все, ну, закончился перерыв, собирайтесь. Думаю, что все мало.